Лі Ольгерсон, Валентин та Айшітеру. «Поквапся, Валентине, наша наступна!» – почула я крізь сон. «Не можна запізнюватись на шкільне свято!» Розплющивши очі, я побачила на передньому сидінні молоду жінку з хлопчиком років 7, певно сином. В автобусі майже не лишилося пасажирів, за 2 зупинки – кінцева. Похмурий ранок зазирав у спітнілі вікна. Вулицями тягнувся туман, дихаючи холодом у шибки. 14 лютого не передбачало нічого романтичного, принаймні мені. Помінявшись вихідними, я зголосилася підмінити Неллі в магазині. Працюю я в ювелірній крамниці Soulmate на 3-й авеню. У неї сьогодні романтична вечеря з хлопцем. А я все одно це свято терпіти не можу. А чого ж? Це правда. Романтика в моєму житті не розквітла, а радше зів'яла. Змалечку я старанно готувалася до свята всіх закоханих. Вирізала сердечка, клеїла у листівки, згодом пекла тістечка та рожеві капкейки. Проте, що б я не робила, мій Валентин до мене так і не прийшов. До того ж, в коледжі на Валентині в Potluck Dinner я єдина не отримала жодного подарунка. Це стало останньою краплею. Тому я зневірилася, плюнула на це клоунське свято і тепер живу собі звичайним життям. По-моєму, те, що треба. Усіляку романтичну маячню я тепер просто висміюю. «Мамо! «Можна я подарую Валентинку он тій дівчинці?» – зашепотів хлопчик з переднього сидіння. «Ти ж Валентин, даруй кому забажаєш», – почулася відповідь. Я повернула голову і побачила, як малий прямує до мене. Здається, він обрав не ту дівчину. «Тримай Валентинку, вона принесе тобі удачу», – простягнув мені хлопчик крихітну листівку-сердечко. На мить я розгубилася. «Дякую, але не варто», – почала я. «Я не святкую цей день». «А ти візьми її, і усе налагодиться», – незворушно мовив хлопчик. «Добре, візьму», – погодилася я. «Спасибі». «Розгорни і прочитай», – звеліло дитя. «Зараз?» «Гаразд, гаразд. Ось, читаю. Я існую, незважаючи ні на що. Твій Валентин». Я звела очі на цього малого професора. «Дякую, Валентине. Я мимоволі почула, як тебе звуть». «Прошу, Айшітеру». «Звідки ти знаєш моє ім'я?» – отетеріла я. «Мимоволі глянув на твій байджик», – усміхнувся Валентин. Я зиркнула на себе і помітила стрічку з байджиком, що вибгалася з куртки. Ми обоє розреготалися. «Валентине, наша зупинка!» – гукнула хлопчика жінка, і він побіг до дверей. Біля виходу Валентин обернувся і сказав: «Айшітеру японською означає «Я тебе люблю». Дарма з таким ім'ям не вірити у Валентинів день». Я остовпіла. Як він знав, цей малий? Хлопець сказав правду. Мої батьки обожнювали Японію. Тому не могли вони дочку назвати просто Дейзі. Прилипнувши до змокрілої шибки, я помахала Валентинові. Він помахав мені у відповідь і весело побіг за мамою. «Кінцева зупинка», – оголосив водій, і я вийшла якраз навпроти своєї крамниці, що майоріла між 2 голих кленів. Ранок дихав сірістю. Туман усідав просто на землю. Дивний день. На порозі крамниці я завважила якогось чоловіка. Треба ж було припхатися сюди з такого рання. Крамниця наша відчинялася о 10-й. Я зазвичай приходила о 9-й, аби спокійно все відчинити, підготувати – і, звісно ж, випити філіжанку кави з круасаном або фініком. Це залежало від того, чи сиділа я на дієті, чи насолоджувалася випічкою. Сьогодні я приїхала о 8-й. Всеньку ніч мене мучило безсоння, тож на ногах я була вже о 5-й ранку. Автобус їде до роботи півгодинки, тож я вже встигла почитати, гарно вбратися. Наголошую, що не заради свята, а просто так. Викупати кота, який зранку викачався у молоці, що я була розхлюпала на підлогу. Недарма кажуть, диво 5-ї ранку.
можна встигнути все. Підійшовши ближче, я впізнала в незнайомцеві вчорашнього відвідувача, молодого ірландця, що ніяк не міг обрати каблучку на День Святого Валентина своїй дівчині. Ох, ці романтики! «Доброго ранку, Рейвіне!» – привіталася я. «Ви ні в року рано, ми з 10-ї». Я ж зібралася кави випити спокійно. «Ай, ще дякувати Богу, ви прийшли!» «Що сталося?» – перелякалася я. «З крамницею впевнений, що нічого, а от зі мною це катастрофа! Тільки не цього дня, благаю вас!» – вихопилося в мене. «Добре, розказуйте!» «Я хотів придбати тут каблучку з тим рідкісним опалом. Джейн так любить опали! Я думав завести її сюди, коли ми йтимемо повз після кіно. Але вона...» «Ой, господи, що? Кажіть бігом, не лякайте!» «Та ні, нічого фатального. Просто їй потрібно сьогодні їхати на сімейну вечерю до Рідлі. Там збирається уся їхня родина». «А чого саме сьогодні?» «Її мандрівна бабуся повернулася з Мексики і хоче зібрати усіх родичів за одним столом, розумієте?» «Це та, що майнула на 2 роки у екзотичну подорож?» «У подорож по найкращих готелях світу. Так буде правильніше». «Крута бабуся». «Прошу вас, міс Айші, продайте мені зараз цю каблучку. Я маю освічитись їй до того, як вона вирушить на сімейну раду». «Так, а вже ж. Тільки на двері відчиню. Потримайте, будь ласка, мої пакунки». Рейвін, що весь аж тремтів, узяв мої торбинки з круасанами та вже холодною кавою і благально звів на мене очі. «Зачекайте хвильку, я вимкну сигналізацію. Тепер заходьте». «Ох, спасибі вам!» – полегшено зітхнув хлопець і увійшов слідом за мною. Увімкнувши скрізь світло, я поставила пакунки на круглий столик для кавування і повернулася до Рейвіна. «Показуйте свою каблучку». «Ось вона!» – застрибав бідолашний хлопчина. Я дістала срібну каблучку з причудовим опалом, що замерехтів у яскравому світлі ювелірної лампи. Визначилися з розміром. Тут 52-й. «Я приніс з собою її улюблений перстень. Вона його забула у мене на кухні, коли ми робили суші». «Ого, вона поціновувач Японії?» «Ще пак, вона навіть знає японську, така розумна. Працює у представництві відомої японської косметичної фірми. Забув назву. От якби я міг написати «Я тебе люблю японською». «Напишіть Айші Теру», – сказала я і, написавши на папірці це слово японськими ієрогліфами, простягнула йому. «Ова, ви теж знаєте японську?» «Ні, лише це слово сполучення. Мої батьки обожнювали все японське». «Як кумедно! Я щойно помітив, ваше ім'я починається як перші 3 склади цього слова». «Справді?» – здивувалася я. «Дивина та й годі». Рейвін сплатив за каблучку, я поклала її у причудову оксамитову коробочку, перев'язала стрічкою. А він тим часом охайно переписав ієрогліфи на червону валентинку, яку прихопив із собою. Отримавши свій пакунок, хлопець аж сяяв з утіхи. «Я такий вдячний, що ви прийшли раніше. Мені пощастило». «Такий це вже день», – усміхнулася я. «Щоправда, я частенько приходжу заздалегідь. Люблю неспішність. Можна випити кави, поміркувати». «Ой, яке щастя, що ви любите неспішність. Щодо кави…» – почав було Рейвін. «Ні-ні, не починайте, все гаразд. Я рада, що допомогла». «Дякую, бувайте!» «Бувайте! Чекаємо на романтичну розповідь!» – гукнула я. «Вітання, Джейн! Вона наша улюблена клієнтка!» Ця дівчина і справді робила нам справжній виторг. Вона щомісяця замовляла у нас кілька прикрас. Сама себе вона жартівливо називала сорокою, що любить усілякі брязкальця. «Сподіваюся, ми завітаємо до вас разом!» «Звісно, якщо все вийде!» – гукнув з порогу хлопець. «Я впевнена, що вийде». «Дай Боже!» – кинув він і хутко вийшов на двір. «Дай Боже вам щастя!» – прошепотіла я. Таки романтика ще не вмерла. Роззирнувшись крамницею, я згадала, як вчора залишила на горі коробку з новими прикрасами, що Естер, моя хазяйка, отримала з однієї французької крамниці, яка торгувала срібними прикрасами з цікавими рятуваннями. Треба було розкласти їх у підготовлену для цього вітрину –
адже день обіцяв бути велелюдним. Подавшись на другий поверх, я обережно дістала коробку, перевірила пакетики з прикрасами, як було написано в цидулці, що лишила мені начальниця, і понесла її вниз. Поставивши брухт на підвіконня, я завважила на порожній вітрині чашку кави з Coffee Mood, кав'ярні навпроти. На серветці помітила напис «Дякую, сьогодні ви були моїм Валентином» – Рейвін. Підпис я ледве прочитала, адже сльози набігли мені на очі. А може й непогане це свято. Глянувши на годинника, я побачила, що тільки 8:30. Треба випити кави. Здається, я це заслужила. Вмостившись за кавувальним столиком біля вікна, я пила каву, їла круасан і роздивлялася перехожих, які вже почали з'являтися на вулицях нашого туманного міста. Хтось ніс квіти, хтось – валентинки цукерки. Якась дівчина пила на ходу капучино і всміхалася, читаючи, це точно, романтичне послання в телефоні. Місто любило це свято і його романтичний дух, що ширився довкола, змішуючись з пахощами кави і свіжих булочок. Немов зцілившись від сну, я заходилася розпаковувати прикраси. Цього разу вони виявилися напрочуд гарними і незвичними, деякі надзвичайними. Милі каблучки, тонкі обідки, чимало веселих сережок зі словами кохання. Серед усіх мені запам'яталися «Жичадо, обожнюю тебе», «Мо печелю, мій маленький вовчик», «То ест белле комелі амарі ама», «Якщо хочеш, щоб тебе кохали, кохай сам», «Крайма, вір мені», «Оне бадене пасове клямеу», «З коханням не жартують», «From Valentine», «Від Валентина». Такої краси я давно не бачила і вирішила після зарплати придбати собі пару сережок і кілька каблучок. Виклавши прикраси у вітрині, я замилувалася своєю роботою. Недарма мені бабуся завжди казала, що якщо сняться сережки, це до веселощів. А якщо ти з ними працюєш, тоді кожен твій день – веселощі. Еге ж, бабусю! Відносячи коробку нагору, я завважила, що на дні залишився якийсь пакунок. Я видобула невеличкий білий згорток. Там було написано «Від Естер». От такої, нове завдання чи що? Я взяла пакунок і, сівши за столик біля вікна, розгорнула папір. Всередині знайшла червоний конверт і листівку. На листівці яснів впевнений почерк моєї хазяйки. Подумала, тобі це точно сподобається. Вітаю з Днем Валентина, Естер. В листівці я намацала щось тверде. Всередині виявилось паперове сердечко. Я і його розгорнула. Звідти просто мені на долоню викотався пригарний широкий перстень. Зовні усміхалися рятовані сердечка і зірочки. Я приміряла його. Перстень зручно вмостився на моєму пальці. На душі зробилося легко і радісно. Знявши каблучку, я ще раз роздивилася прикрасу і тут помітила ще одне рятування, тільки всередині. «Ай, ші теру! Хіба таке можливо?» Охнула я. Радість перемінилася в захват. Я кілька хвилин вихорила крамницею, наспівуючи «Лав». О 10:00 завітав перший покупець. Цього дня Естер звеліла поставити на кавувальний столик вазу із солодкими сердечками з її улюбленої пекарні. Сьогодні кожен мав пригоститися ними. Естер казала, що вони чарівні і приносять удачу. Можливо, тому я одразу з'їла аж 3 штуки. Вдень прийшла хазяйка. Покупців побільшало, майже всі прикраси з французької крамниці розійшлися. Мені лишилися тільки сережка-ланцюжки і крихітна каблучка-обідок на мізинець з простим рятуванням «From Valentine». «Прегарний видався день, еге ж?» – втішено гукнула Естер ввечері, вдягаючи перед люстром пальто. «Річард запросив мене у Лауінгхолм». «О, вітаю, гарно повеселитися», – відповіла я. «Не переймайся, ти теж зустрінеш свого Валентина», – підморгнула хазяйка. «Я вже не переймаюся, бабуся казала, що це карма». «Не мили дурниць». «Серйозно, карма невидимиці». «Це не карма, просто навчися дивитися на людей,
а не у вікна, коли їдеш в автобусі. А що тільки в автобусах зустрічаються Валентини? Хоча сьогодні мені таки зустрівся один. Щоправда, йому не вистачає якихось 30 років дорости, і тоді все буде гаразд. Ти знаєш, про що я. Я ще не така стара, розслабся, віджартувалася я. Ще півгодини до 8:00, побудеш до закриття. Де хвилина, там і півгодини, і я нікуди не поспішаю. Дякую, Люба, бувай, а це тобі на свято. Естер простягнула мені конверта. Ой, дякую, Естер, я ще не оговталась від вранішнього подарунку. Твої чайові сьогодні вельми нічогенькі. Зараз зайду у кофі-мут, вони до 9:00. От і молодець, дивишся, там і Валентин сидить чекає. По-моєму, когось Річард чекає. «Біжу, біжу!» – гукнула романтична жінка і вибігла з крамниці. Я підійшла до вікна і усміхнулася, дивлячись, як Естер підходить до високого чоловіка в чорному пальті. Як він її пригортає до себе, далі бере за руку, і вони разом ідуть вулицею в напрямку «Loving Home», що вже здалеку мерехтить золотими вогниками. Вона таки дійсно зустріла свого Валентина. Повитиравши вітрини, доївши цукерки та накинувши куртку, я попрямувала до дверей. Аж тут почула з надвору буцімто знайомий голос. «Мамо, швидше, вона може зачинитися!» «Люби, здається, ми запізнилися!» На порозі з'явився мій вранішній Валентин зі своєю мамою. Жінка ніяково зазирнула до крамниці. «Даруйте, ви ще працюєте?» «Так, звісно, ще цілих 10 хвилин», лишень мить повагавшись, швидко відповіла я. «Чим можу допомогти?» «Мамо, глянь! Це ж дівчина Айші Теру!» аж зойкнув хлопчик. «Привіт, Валентине!» усміхнулася я. «Мій син шукає каблучку для однієї дівчинки, яка йому дуже подобається. Ми сьогодні ніде не знайшли потрібного розміру». «І потрібної краси», додав малий. «У нас дитячих прикрас зазвичай не буває. Як шкода!» опустив голову хлопчик. «Хоча знаєте, здається, я знаю, що вам запропонувати». Я підійшла до прилавка біля вікна і непомітно зняла з пальця тоненький обідок з рятуванням «From Valentine». «Ходи на сюди, Валентине, що скажеш?» Я поклала каблучку на оксамитову подушечку і простягнула її хлопцеві. Валентин узяв прикрасу обома ручками, покрутив перед очима, дістав папірець з намальованим на ньому колом, приклав туди обідок, вдоволено закивав, а коли прочитав рятування всередині, радісно зойкнув. «Це ж те, що треба! І розмір підходить!» «Синку, треба спитати, скільки вона коштує!» – перепинила його мама. «Зараз дізнаємося, чи вона нам по кишені». «Це срібна каблучка», – пояснила я. «До того ж, у нас сьогодні останньому покупцеві 50% знижка». Жінка полегшено зітхнула, коли я назвала зовсім невеличку суму і дістала гаманця. «Мамо, стривай!» – знову зойкнув хлопчик і дістав з кишені коробочку від паперових пазлів. «Я цілий рік збирав, мені має вистачити. Я повинен сам її купити». Ми з його матір'ю на мить оніміли. Тим часом малий висипав міст коробки на підлогу, відрахував потрібну суму і простягнув мені. Решту він обережно згріб і висипав назад. «Стане на твої улюблені карамельні вафлі, які містер Террі готує по середах!» Весело мовив хлопчик, звертаючись до мами. «Завтра я злітаю по них!» В очах жінки зблиснули сльози. «Ти мій Валентин!» усміхнулася вона. «Дякую, Айші Теру!» зашепотів малий, притискаючи прикрасу, яку я поклала в коробочку, перев'язавши стрічкою. «Завжди будь ласка, Валентине!» – підморгнула я. Попрощавшись з останніми покупцями, я зачинила крамницю і, перейшовши дорогу, увійшла до кав'ярні «Coffee Mood». «Привіт, Айші!» – гукнув мені сивобородий бариста за шинквасу. «Лавандове лате?» «Так, будь ласка, Ріку!» – всміхнулася я. «А ще карамельні вафлі. Хочу скуштувати ваші. Кажуть, вафлі – це дуже смачно». «Ще пак!» – підморгнув бариста. «Одна хвилька і усе готово!»
Стоячи біля шинкваса, я вдихала пахощі кави, свіжої випічки, карамельного сиропу та ще чогось теплого і затишного, що домішувалось до цього солодкого повітря. Я насолоджувалась приємною музикою, шкварчанням кавомашини та веселим могиканням Ріка. Раптом позаду мене теленькнув дверний дзвіночок. «Каву, Мартан, ще робите сьогодні?» – почувся чийсь веселий голос. «А така є?» – здивувалася я, повернувши голову. «А вже ж! Зремі, Мартан!» – підморгнув мені Рік. «Привіт, Валентине!» «Сьогодні я вкотре оніміла, аж рота роззявила. Валентине?» – вихопилося у мене. На мене дивилися зелені усміхнені очі. Я відчула, як щоки мої зашарілися, а в животі злетіла зграя метеликів. «Айшітеро, познайомся з Валентином!» – гукнув мені Рік. «Айшітеро, японською, я тебе люблю!» Зелені очі тепер всміхалися здивовано. А потім, зиркнувши на мою руку на шинквасі, на якій ясніла каблучка із сердечками, заусміхалися ще більше. «Гріх не зустрітися вам цього дня, егеш?» – зареготав Рік, ставлячи переді мною лати й вафлі. «Мабуть, це карма». «Кава, Мартан?» – запитав господар кафе. «Так», – відповіли зелені очі, невідривно дивлячись в мої. Кінець. Якщо вам сподобалась ця романтична історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!